Завдяки нашій пошті люба посилка в Україні дійсно стає довгоочікуваною. О, секретний інгредієнт забув. О, який красень. А щасний. О, ну що, привіт, Манюк. Давай. Що? Хто там? Час так. Нікуди не уходь. Все. Добрий день. Добрий день. Прийміть посилку для Тетяни Ігорівни. Тамари Ігорівни. Вибачте, для Тамари Ігорівни. Ні, це пекло живе напроти, 103-й квартирі. Теща ваша. Ні, ну вона попередила, що її не буде, а мене зустріне бульбашка з ручками. Так що, будь ласка, ось вам посилка. І, будь ласка, розпишіться. Ага. Все, дякую, до побачення, удачі. Ага, дякую. Ну що, привіт, Манюня. Сумував? Давай же ж ми зараз з тобою. Я вже. Тож... О, пробач, дзвінок із пекла. Да, Тамарині? Принесли. Та не чіпаю я. Та в мене завдяки цівок немає, як вас погроз до мене. Так все, не чіпаю я. От уже. Так, ну давай, мій манюнький, я вже стільки ж можна з тобою. Да, Наталко, принесли. Та вона вже телефонувала. Да, да. Повидьоргує, да, да. І ноги теж. Так все, та нічого я не чіпаю. Все, давай, Наталко, мені немає коли. Не чіпай, не чіпай. Не чіпай. Не чіпай. Не зрозуміло. Аерогліфи якісь. Такого я хочу бери. Ну і ладно. Ну і ладно. Хоча ти подивись на них. Принесли тут такі, ніякої цілісності упаковки. З наглими рожами такі подають. Ого! Ага! Це якби... Ого! Так, так, так. Ось тобі і жінка генерала. Кавалеристка, блін, йо-майо! Як це тепер розвидіти? Як розприставити? Микола! Да. А ти що такий збуджений, а? Нічого, я нормальний. Нормальний? Нормальний, що мамину посилку відкрив, чи що? Ні, це таку з пошти принесли. Знаєш, з такими наглими рожами приносять. Ніякої цілісності упаковки. Миколо, тобі ж казали не відкривати. От ви теж дивні. Дзвонили мені 500 раз. Не відкривай, не відкривай, не відкривай, не відкривай. Хто нормальній людині таке говорить? Це ж психологія, Наталко. Ну давай тоді я подивлюся. О, подивись. О, ну бо мені ця інформація зовсім ні до чого. Ой, ну і що там? Ого! Ага. Да, ну ні! Та ну да! Це не її річ! Та не її! А кому? Сергія Надійовичу з Міністерства оборони прислали нагородную? Подивись, може там ще гравірування є? Миколо, яке гравірування? Навіть
навіщо воно їй? Нашій мамі 58. Нато, дай. От дивись, приходить вона до жертви. Каже, це ви боржники з 41-ї квартири? Плати вам! Боже. Це ви з 35-ї? Плати вам! Боже. Це ти псина нагадив? А ну марш! Розуміло? Миколо, давай його сюди, а то ти ще поламаєш. Так, та річ крихка. Та-да. Угу. Давай, я його упакую, складу, ми нічого не бачили. Це не наша справа. Тим більш, мама в тебе вже доросла дівчинка. Ми нічого не бачили. Наталко, я тобі сказав, це я в житті нічого не бачив до цієї посилки. Все, Миколо, давай, сідай, їж. Коли ти їсиш, ти такий спокійний. Залежи, моя не давай, смачно. Наташ, привіт. Ой, привіт, мам. Добрий день. О, і тобі добрий день, кулінарне непорозуміння. Ну що там, з посилкою все добре? Да, все нормально. Да? Зараз ми її відкриємо. Та ні, мамі, ти не треба її відкривати. Чого це? Ну як це чого? Ну все ж таки, то це твоя особиста річ. Чого ти либишся, господи? Особиста. Чого це? Я що, тільки для себе замовляла? Ну, Наташ, тобі теж тут сподобається. О, я поки що піду сміття. Заїдеш! Поки я не подивлюсь, що все з посилкою добре, ніхто нікуди звідси не піде. Так, що це таке? Що це таке? А де це були не гладіолуси? Боже, що за в'ялий віник? Мам, це напевно якась помилка. Помилка? Помилка. Я тобі ще з самого початку, ще до вашого весілля казала. Ось де твоя помилка. А тепер це помилка, де заділо мої цибулини гладіолуси. А я, може, цілий рік чекала, поки китайці своїми малюсінькими ручками повирощують ці цибулинки. А ну кажи, де мама? Буля, чи то мали мені? Та що ж тебе за цю цибулю ваще? Та при чому тут цибуля? А за що ви мене з'їли? Ти що хочеш, щоб тітка по фазенді виростила голубі, гладіолуси, а в мене будуть оці стерчати? А що? Хай знають, з якою садисткою маю справу. О, добрий день, Сергій Геннадійович. Тамара. Ти що, в'ясову ви подала? Сергію, я замовила цибулини гладіолуси. А оце наше непорозуміння десь їх заділо. А я хотіла їх отут під парканом посадити. Ну, напроти сусідських вікон. Щоб вони виросли, сусідки на них дивилися. Тамару, взагалі то там стоїть мій мангал. А я хотіла гладіолуси. А мангал куди? Мангал не гарний. Ну, я знаю. Давай я вам за компостну яму поставимо, чи що. Мехо, твої дурні вчинки, вони і в Африці дурні, але іноді приводять до шикарних. Отут я щось не зрозуміла, Сергій. Тамара. Ти що, хочеш своїм мангалом мені гладіолуси притушити? Тамаро, завжди є варіанти, можна домовитись. Домовитись? Да. Варіанти? Гладіолуси йому не подобаються. Гладіолуси йому не подобаються. Мамо, не треба! Добрий день. Вибачте, ми посилку перепутали. Ну, з ким не буває. З вами завжди так. Так, ось ваша посилка. А це, будь ласка, ну там люди чекають. Ага, це мені теж треба. Це мені важніше. Тамара, цибулинки краще. Що ж це? Що робиться? Цибулина, мамо! Дороге,